Доброго дня. Отже, перейдемо до вивчення програми Real-Time Landscaping Architect. Відкриваємо, запускаємо цю програму. Починаємо Start New Design. Я нагадую, що цей курс має основи Real-Time. Якщо у вас є вже досвід великий, цей курс вам не обов'язково проходити. Якщо досвіду дуже мало або його немає, тоді ця програма може бути для вас цікава. Вона використовується для роботи з 3D-об'єктами в ландшафтному дизайні і виконання креслень. Починаємо ми наступним чином. Якщо ви працюєте в системі метр-сантиметр або дюйми-ярди, ви можете вибрати свою систему. Нажимаємо Settings, Program Settings, English або метрична. Ми працюємо в метрах. Окей. Після цього ми маємо завантажити наш план. У нас є готовий план, це реальний об'єкт від замовника. Вже зроблений геодезичний проєкт з готовим планом. Ми маємо ось розміри ділянки. Якщо ми приплюсуємо оці всі показники, у нас буде 40 метрів на 25. Або можемо використати оцей планчик вже з готовими розробленими архітектором доріжково-стежковою мережою і погоджена з клієнтом. Наша задача візуалізувати цей об'єкт і розмістити рослини і елементи ландшафтного дизайну. Як ми працюємо? Переходимо в програму Real-Time, нажимаємо Файл, Імпорт. Ми можемо імпортувати модель SketchUp або 3ds, картинку, Picture, Google Maps, так само CAD програму і в форматі DVG, DFX і так далі, PDF. Ми вибираємо Picture. Next, Overlay вибираємо. Next. Ось наш план. Open, відкрити. Next, Next, Finish. Ось наш план. Але ми бачимо, що тут розмір не відповідає дійсності. Нам потрібно його таким чином повернути. Знову ж таки нагадую, 40 метрів зверху. З північної сторони. Length. Пишемо 40, Enter. Але наша сторінка дуже велика. Нам треба її зменшити. Як це можна зробити? Файл, Page Setup, Lot Size. Вибираємо 60 нам буде достатньо метрів. Окей. Тепер він зменшився. Переміщуємо ліву кнопочку миші наш малюнок. Починаємо ми з будинка. У нас є будинок, є реальні фото цього будинку. Ось нам клієнт скинув. Ми зробили фото. Починаємо з першого поверху, цокольний поверх. Ось він. Висота 1 метр, на який накладається фундамент. 1 метр. Вибираємо Building, House. Якщо ви нажимаєте на колесо миші, у вас образується така рука. Або нажимаєте тут на руку і ви можете рухати ваш план. Потім на стрілочку знову. House. Повторюємо наші. Ось якщо у вас так мишка стрибає, значить можете забрати прив'язку до сітки або перемістити сам малюнок. По сітці. Зараз ми його зробимо. Отак. House. Ми бачимо, що трошки у нас заважає наша прив'язка. Переходимо ось, просто повторюємо контури нашого будинку. Є.
Є три режими: план, перспектива, 3D. Правою кнопкою миші можете крутити його в різні сторони. І walkthrough. Walkthrough розглянемо в самому кінці. Перспектива. Наш цей будинок не влаштовує, ми будуємо, нагадую, перший поверх, цокольний поверх. Ось цей. Ось цей перший поверх. Отже, переходимо в налаштування. Roof можемо не чіпати кришу, Wall Material. Нам потрібен той матеріал, який нам замовили клієнти. Вони вже вибрали. Ось є камінь. Вони хочуть отакий матеріал. Вибрали собі в магазині, який хочуть його придбати. Ми можемо його імпортувати в нашу програму. Що для цього робимо? Ми його копіюємо. Copy. Після того переходимо в документи, Real-Time Landscaping Architect, Custom Data, Building, Wall, Custom і вставляємо. Після того він з'являється у нас в текстурі Wall Material. Нажимаємо на текстуру, вибираємо Custom. Ось наш будинок. Є. Тепер налаштування. Висота 1 метр. Roof Pitch 0. Add Corner Trim. Забираємо галочку. Ось такий у нас будиночок. Тепер будемо будувати другу частину, а саме двоповерховий будинок з отакою цеглою. План краще всього малювати в режимі план, а не перспектив. Починаємо. House. Беремо магнитик для прив'язки і повторюємо контури нашого будинку. Є. Перспектива. Ми бачимо, що він наклався на попередній будинок наш. Що потрібно зробити? Потрібно його підняти. За це відповідає меню Elevation. Нажимаємо, ставимо 1 метр. Висота стін близько, якщо 2 поверхи, це близько 5,5 метрів. Так. Add Corner Trim забираємо. Вибираємо Wall Material. Це у нас буде Brick. Десь приблизно найбільш схожий це оцей елемент. Тепер дах. Дах у нас теж вже вибраний клієнтом. Ось він у нас як виглядає. Наш дах. Він же побудований, ось ми маємо таке покриття. Ми його копіюємо, те, що нам скинув клієнт, копіюємо і вставляємо в документи Real-Time Landscaping Architect, Custom Data, Building, вибираємо Roof, Custom і вставляємо. Після того цей елемент з'явиться у нас ось тут. Roof Material, нажимаємо, вибираємо Custom, ось наш дах. Ще тут ми бачимо, що це трошки білий-сірий колір, нам потрібен коричневий. Переходимо донизу, вибираємо, нажимаємо ось це на білий колір, вибираємо коричневий темний. Окей. Тепер нам потрібно розмістити двері і вікна. Ось передня частина будинку. Так. Ми бачимо, що будинок має трошки іншу форму, і зараз ми його редагуємо. Переходимо на малюнок передньої частини. Ось. У нас є ось такий от елемент, який ми не взяли до уваги. Ми можемо його редагувати. Дуже просто. Переходимо в меню план. Нажимаємо, дивимося, щоб у нас тут був безпосередньо перший наш поверх вибраний. Після того Edit Points. Edit Points. Можемо додати сюди точку, для того, щоб ми вийшли на ось цей контур. Insert Points. Додаємо точку тут.
Потім ще одна точка нам потрібна буде тут. Ось тут ще точка треба. Ось таким чином. І просто переміщаємо ці точки без нашої прив'язки магніта. По малюнку. Першу точку. Друга. Третя. Четверта. І п'ята. Є. Ось наш об'єкт. Виходимо з режиму Edit Points, переходимо на будинок. Тепер у нас виділився будинок. Таким самим чином йдемо Edit Points, Insert Points, додаємо точка. Одна точка тут, друга поряд, третя, четверта, п'ята, шоста. І таким чином, тобто не страшно, якщо ви раптом щось забули чи сплутали, ви можете все це редагувати дуже просто. Можемо включити магніт для прив'язки. Ось так. Він зразу прив'язує до першого об'єкту. Ось так. Маємо ось такий будинок. Виходимо з режиму Edit Points. Тепер у нас є двері і вікна. Двері у нас звичайні, коричневі. Ось вони тут напроти будуть. Ми нажимаємо, виділяємо будинок, нажимаємо Door, підбираємо модель. Ось приблизно отакі. Є. У нас трошки може бути інші. Отакі, напевно. Так, є. Тепер вікна. Ми бачимо, що у нас тут є такі заокруглені вікна і вузькі вікна. Шукаємо те, що нам підходить. Нажимаємо на Window, Model. Вибираємо заокруглення вікно. Окей. Воно у нас ось тут. Ми його можемо підняти за допомогою меню Elevation. Близько 3 метрів. Ставимо. Все чудово є це вікно. Дивимося по розмірам. Трошки менше. Ось так. Є це вікно. Є ще отут вікна. Таке саме, тільки вужче і прямі вікна. Прямокутні. Це ми Ctrl-C, Ctrl-V копіюємо, вставляємо сюди. Тільки трошки ми його зменшуємо. І зменшуємо ширину. Воно трошки вужче. І висоту. Є. А тут нам потрібні прямі вікна. Window. Вибираємо прямі вікна. Ось такі. Вузькі. Нажимаємо ОК. Тільки тут воно трошки вужче. Зменшуємо width. Можливо, 0,8, хай буде 0,8. Ctrl-C, Ctrl-V. Ctrl-V. 3 вікна і 2 зверху. Ось у нас є вікно, ми його піднімаємо на висоту 3 метри. Замало. Маємо збільшити. А, це воно 3 метри. Якщо ви щось зробили не так, нажимаємо Undo. Стрілочку. Elevation 3 метри. Ось так. Потім ми його можемо копіювати, ставити ось сюди. Будинок може занадто високий, ми трошки його зменшимо. До 5 метрів. Ось так. Угу. І вікна трошки менші. Ми виділяємо ці вікна трошки нижчі. 1 і 4. 1 і 4. І, можливо, Elevation трошки нижче. Ctrl зажимаємо, можемо виділити всі ці об'єкти. Elevation 2, перший поверх, 2,8 може бути. Або повертаємо назад, хай буде так. Є у нас ще 2 вікна тут вузеньких.
Ось вони, два вузеньких віконечка. Ми вибираємо Window. Ось таке можна вікно взяти. Тепер тільки трошки нижче. Ctrl-C, Ctrl-V. Піднімаємо на висоту 2,8. Ой, не те. 2,8. І ще два вікна там. Тепер переходимо на інші частини будинку. Шукаємо. Ага, ми бачимо, що у нас тут ще є два вікна збоку. З цієї частини у нас є два вікна вузеньких, таких як і оці. Одне вікно, Ctrl-C, Ctrl-V друге, і піднімаємо на висоту Elevation 2,8. Йдемо далі. Так. Ззаді будинку у нас є такі широкі вікна. І ось тут ми маємо по такому вікну по вузенькому теж. На кожному куточку. Так само, як і з тої сторони. Так, беремо нижню частину. Один. Копіюємо, вставляємо. Ось ще одне вікно. І одне вікно буде ось тут. Ось таким чином. А тут у нас вікно таке, як і ось тут. Копіюємо, вставляємо. Ось так. Тепер задня частина будинку. У нас є три таких широких вікна. Вибираємо Window. Ось таке вікно. Тут. Ctrl-C, Ctrl-V. Ось таким чином. І одне вікно зверху. Піднімаємо. Є ще у нас тут двері, скляні двері і звичайні коричневі. Підбираємо Door. Скляні двері. Ми можемо вибрати або скляні двері, або вікно. Ну, давайте скляні двері візьмемо будь-які. Я зрозумію, що не точно такі, як у клієнта, але це не настільки важливо. Ми займаємося більше ландшафтним дизайном, ніж дизайном будинків. Висоту 2,8. Трошки зменшуємо. Є іще одні двері внизу, такі самі, як і парадні. Є. Закінчили ми з будинком, треба зробити тепер ось цю частину. Ось цю частину і сходи, і колони. Для того ми вибираємо меню план. Після того так само беремо хаос, будівля і повторюємо наші контури нашого крильця.
перспектива, нас це не влаштовує. Ми ставимо висоту 1 метр, roof pitch 0. Roof material у нас буде плитка. Вибираємо Show All Material Categories, Patio. Десь може бути приблизно ось така плитка у клієнта. Забираємо галочку від Add Color Trim. Вибираємо Wall Material, той, який у нас вже вибраний для нашого цоколю. Ось він, будинок є. Так. І таке саме переносимо на оцю частину. Передню частину. House. Повторюємо наш будинок. Дивимося ще раз на фото. Передню частину. Угу. Прямокутний. Ось так. Те ж саме ми робимо і тут. Вибираємо Roof Patio, плитку. Після того Wall Material, Custom. Після того Wall Height 1 метр, Roof Pitch 0. Add Color Trim забираємо. Ось таким чином. Після того ми перейдемо до колон і до сходів. Отже, займаємося тепер колонами. Нам потрібно побудувати ось ці дві колони. Де ми вибираємо колони? План. Колон. Вибираємо ту колону, яку нам потрібна. Ось ця колона. Окей. Але вона занадто велика. Нам потрібно її зменшити. По-перше, її підняти. Elevation. Так. Ми маємо її підняти з допомогою механізму Elevation. 1 метр. Після того вибираємо десь близько 0,2 метрів ширина і довжина. Ми бачимо, що у нас зменшилася висота. Це тому, що у нас тут галочка Scale Evenly. Ми її забираємо. І тоді ми можемо окремо вже змінювати і той показник. Ви бачите, що цей змінився, а цей стоїть на місці. Близько 0,2-0,2. І тут близько 2, напевно, метрів має бути висота цієї колони. Тепер потрібен матеріал. Нажимаємо сюди, Edit Materials, нажимаємо на картинку, вибираємо Brick і такий самий Brick 98. Окей. Окей. Ось наш матеріал. Ми його можемо скопіювати. Зараз ми його трошки перемістимо сюди. Скопіюємо, вставляємо, переміщуємо його ось. Це, звісно, легше робити в режимі план, ніж перспектива. Але і так теж можна. Колони в нас є. Тепер сам дах. Ось оцей дах. Для цього ми переходимо в меню план, будуємо ще один будинок. Включаємо магніт. Ось таким чином. Але стіни нам не знадобляться, тому стіни ми робимо на нулі. Wall height у нас 0. Elevation піднімаємо наш будинок вище. Elevation, давайте там 3 метри. Ось він у нас. Підбираємо Roof Material відповідно до замовлення клієнта, який в нього вже є побудований. Ось цей. Ще раз. Custom. Так, окей. Так. Add Color Trim забираємо. Колір коричневий. Окей. І є ще інструмент Edit Roof Type. Трошки для того, щоб змінити дах. З'явився плюс-мінус. Нажимаємо лівою кнопкою миші. Ось такий елемент у нас появився. І
зменшуємо Roof Pitch. Можливо, це занадто широко тут. Виходимо з режиму Edit Roof Type, нажимаємо знову назад. Трошки зменшуємо сам будинок. Або Roof Overhang. Трошки додамо. Ось так. Те саме ми робимо і з цієї сторони, але ми можемо скопіювати ось цю колону. Ctrl-C, Ctrl-V. Переносимо її на задню частину будинку. У нас колони тут є. Давайте ми знайдемо це фото. Ось 4 колони. 4 колони високі. Тут одна, але вона висока. 5 метрів ми її робимо. Ось таку. Можливо, це занадто високо. 4 і 8. Бо 4, навіть і 5. Бо 6. Є. Ми її копіюємо і вставляємо на інші місця. Слідкуємо, щоб виділити саме цю колону. Ще раз нажимаємо. Ось колона виділилась. Ctrl-C, Ctrl-V. Ставимо її сюди. Ctrl-V вставляємо її сюди. І останню. Перспектива. Ось наші колони. Дивимося, чи ми все правильно робимо. Перевіряємо. Тут 2 і там 2. Все правильно. Також будуємо тут дах. Але нам потрібно підняти, зробити ще ось цей балкон. Ось цей. Закриваємо план. Копіюємо нижню частину. Ctrl-V, вставляємо її знову назад. Перспективу. Elevation піднімаємо наверх. Зменшуємо її висоту. Enter. Ось так. І піднімаємо ще трошки наверх. Під наші двері. Ось таким чином. Нам потрібен тут дах. Меню план. Будуємо хаус. Магніт. Прив'язку. Повторюємо контури нашого першого поверху. Перспектива. Ось наш будинок. Пам'ятаємо, що нам стіни не потрібні. 0. Elevation. Давайте ми візьмемо 5 метрів. Roof Material. Підбираємо той матеріал, який нам клієнт дав. Custom. Ось він. Add Color Trim. Забираємо галочку. Колір змінюємо на коричневий. Окей. Трошки змінимо дах. Edit Roof Type. Плюс-мінус з'явився. Нажмемо лівою кнопкою. Так. Піднімемо трошки вище сам об'єкт. І зменшимо Roof Pitch. Ось таким чином. Можна ще менше зменшити трошки. Ага, це занадто. Ось так. І тепер у нас є об'єкт. І закінчимо ми сходами. Перший урок закінчимо сходами. Сходи будуються дуже легко. Переходимо Patio Stairs. Вставляємо лінію, правою кнопкою завершуємо. Будуються ось такі сходи.
Підбираємо матеріал такий, який нам клієнт вже запропонував. Show all material. Custom. Ось він. Так. Можливо, ще змінимо самі сходи таким чином, щось інше підберемо. І довжину. Довжину. Run. Трошки ось так збільшимо. Є наші сходи тут. І тепер наші сходи будуть спереду. Так само Patio Stairs. Правою кнопкою завершуємо. Можна зробити Switch Sides, якщо у нас сходи в іншу сторону дивляться, можна зробити Switch Sides, і вони будуть в цю сторону дивитися. Перспектива, ось вони. Тільки у нас трошки інші чомусь вийшли. Спробуємо ще раз. План. Patio Stairs. Можемо так розвернути. Переносимо сюди. Ось наші сходи. Нам треба ще їх підняти. Elevation. Elevation. 1 метр. Enter. Матеріал змінюємо на те, який в нас вже є. Окей. Так. Матеріал самих сходів. Thread. Ось цей. І трошки збільшуємо довжину. Ось таким чином у нас є сходи. Дивимося ще висоту. Ось тут перевіряємо. Ага, тут трошки треба їх підняти. Elevation. 1 метр. Зберігаємося. File, Save. Зберегти. Ось є у нас вже готовий будинок. У нас тут ще є 2 вікна, ми їх не показували, але я зараз швидко їх добудую, вони вузеньких отаких. Бо навіть ось такі. Ctrl-C, Ctrl-V, одне вікно. Ctrl-C, Ctrl-V, друге вікно. Ось такі вузенькі, там є 2 вікна. На цьому ми завершимо перший урок. У нас на другому уроці буде баня і побудова гараж. Дякую за увагу, успіху з першим уроком і чекаю вас на наступних уроках.